Привіт, я Катя Скорик, я стиліст по зачісках. І сьогодні я вам покажу, як працює фен-браш 3 в 1. Сьогодні ми будемо працювати з цим фен-брашем. Ми сьогодні будемо працювати з цією саме насадкою, яку я вам зараз показую. Тому що в нашої моделі волосся десь по плечі, і нам буде зручніше працювати саме з цією. Він має 3 режими. Перший холодний, другий середній і третій найгарячіше повітря. На другому і третьому режимі працює функція обертання, що максимально полегшує вашу роботу з ним і максимально зашліфовує кінчики вашого волосся. Є класна фішечка, бо ви можете відкрити фільтр і почистити його від пилу. Також представлені ще 2 насадки до нього. Це насадка для короткого волосся або для чоловіка. А це насадка-концентратор, яка вам допомагає швидко висушити ваше волосся і зробити гарний прикореневий об'єм. Сьогодні моя помічниця Іринка і я покажемо вам весь функціонал у цієї прекрасної фен-браш-щітки. А я нагадую, що ми обов'язково проходимося термозахистом, дівчата. Так, я буду зараз мочити волосся, потім проходитися термозахистом. І спочатку ми вам покажемо, як працює саме оця насадка, концентратор, якою ми просто просушуємо дуже швидко наше волосся. Зараз ми без проділів будемо просушувати спочатку основну частину волосся і прикореневу зону, щоб максимально її припідняти, бо будемо це робити в зворотньому напрямку. Так, після того, як ми просушили волосся майже на 80%, ми створюємо вже наш об'єм. І ми беремо для цього отаку гарну щіточку, першу насадку. Зараз ми поділимо наше волосечко на зони, щоб нам було так простіше працювати. Оскільки в нас волосся майже сухе, то я працюю на третьому режимі. Саме там в нас є якраз обертання. Тобто я ось так прикладаю максимально, прочесуємо нашим брашем, прикладаємо до кореня, вмикаємо і одразу починаємо спочатку протягувати, а потім вже функцію обертання включаємо на кінчиках і можемо прокрутити до кореня, потримати трошку, відкрутити і зняти нашу пасму. Дівчата, щоб у нас були наші верхні прядки гладкими, гарними, ми спочатку будемо проходитися отак от на об'єм, кінчики зробили, а потім не коло самого кореня, трошечки нижче, ми проходимося на обратному обертанні, загладжуючи наші верхні оці, бачите, такі волосиночки, які в нас стирчать, щоб вони в нас не стирчали і були максимально приглажені, щоб був ефект як з салону. А зараз на оцій половинці я розділю волосся на 2 частини, і Ірина буде робити це сама. Дівчата, коли ви берете фен-браш, дуже важливо спробувати, де він і куди саме крутиться, щоб ви розуміли, саме на кінчиках. Не робіть, будь ласка, це на скроні або десь коло кореня. Бо таким чином ви можете не зрозуміти, куди він крутить, і вам буде боляче і неприємно. Тому ви на кінчики поставили, вімкнули його і дивитесь або сюди, або сюди. І розумієте, куди вам треба нажимати. І потім вже ставите на крутилу і все буде класно. Так, дівчата, коли ви вже посушили окремі прядки, обов'язково в кінці процедури з любим фен-брашем, будь ласка, будьте уважні, зробити такий останній штрих. Ми беремо всі прядки і на великій швидкості їх зашліфовуємо разом. Ось такий гарний результат ми маємо завдяки нашому фен-брашу.
гладеньке, зашліфоване, розсипчасте, гладке волосечко. Дивіться, дівчата. Обожнюю фен-браш, бо ця щітка просто творить дива.